Поліна – майбутній дитячий хірург. Другий рік поспіль вона проходить інтернатуру в обласній дитячій лікарні Дніпра. Сьогодні завітала на майстер-клас з реконструктивної дитячої хірургії за участю провідних фахівців України, Білорусі та Ізраїлю. Ти, в кінці кінців, дивишся на чужий досвід і робиш якісь виводи для себе. Понимаєш, що ти где-то можеш подсмотреть, улучшить в своїй техніці, к примеру, к чому стремиться в дальнейшем. Дівчина не вперше на такому майстер-класі. Найбільше чекає на лекцію професора з Єрусалиму Вадима Капулера. Каже, він надихає на працю. Я буду читати о використанні безумно красивого, изящного, элегантного инструмента, который позволяет оперировать детей через единственным доступом внутри пупка, то есть невидимый разрез. После операции никто не может даже сказать, что ребенок оперирован. И я покажу, в каких ситуациях можно его использовать. Его коллега из Беларуси делится практичным досвідом з лікування екстрофії сечового міхура. Это одна из тяжелейших патологий, когда нет передней стенки мочевого пузыря, стенка вывернута и отсутствует передняя брюшная стенка. Вот. Это вот такая патология. Она должна оперироваться, ну, как у нас, допустим, мы оперируем вот на вторые-третьи сутки после рождения. Українські лікарі на рівні зі світовими фахівцями успішно оперують малечі, застосовуючи новітні підходи. Практично кожен год у нас проходить 2-3 майстер-класи. Именно только по детской хирургии, не говоря уже о других, в общем-то, различных разделах педиатрии. И для нас это очень важно, потому что нужно не вчерашнее внедрять, а завтрашнее. Майстер-класи в обласній лікарні на Космічній триватимуть протягом 3 днів. Окрім лекцій, лікарі проведуть операції. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».